Чи можуть два ФОПи працювати за одною адресою? Чи може ФОП і юридична особа працювати за одною адресою? Які є ризики та підводні камені? Про все це розповідаю у сьогоднішньому ролику. Рекомендую вам його переглянути до кінця, буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, стежте за моїми роликами, а контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У одному із останніх наших роликів ми з вами обговорювали про те, що ФОП – це завжди з податкової точки зору буде вигідніше, ніж юридична особа. Але я справедливо мушу відмітити, що є одне але. Якщо вам важливо, щоб весь товар, весь оборот, всі активи були на одному суб'єкті, на одному підприємстві, то в цьому випадку вам підійде тільки юридична особа, яка може мати необмежену кількість активів та необмежену кількість оборотів і доходів. Оскільки справді великим нюансом ФОПа є в тому, що в нього є певний ліміт оборотів, який він може мати, і щоб збільшити цей ліміт оборотів, потрібно реєструвати ФОП вже на іншу особу, це може бути бізнес-партнер, ваша дружина чи член вашої родини. І саме завдяки новому ФОПу з'являється новий ліміт. Звичайно, що це є стандартна практика на території України, більшість людей так і робить, але новий ФОП має окреме майно, окремий товар і окремий оборот, про якого звітує окремо. І в цьому є основна специфіка співпраці декількох ФОПів. Напряму законодавство справді ніяк не обмежує роботу за одною адресою декількох ФОПів, чи це торгівля, чи це послуги, чи будь-які інші сфери діяльності, так само і не обмежує роботу ФОПа та юридичної особи за одною адресою. Наприклад, в одному великому магазині може бути декілька ФОПів. Або, наприклад, в салоні краси може бути декілька ФОПів майстрів-перукарів. Проте є певні непрямі обмеження, які дуже важливо потрібно врахувати, щоб не попасти на супутні ризики і штрафи. По-перше, те, що зараз прописано в законодавстві, якщо ви є ФОП, який торгує в селі, а деколи є великі села при великих містах, і дійсно там реєструється декілька магазинів, тобто одна адреса, за якою працює декілька ФОПів. Це є нормально, і законодавством це не заборонено, але є один нюанс. В селі станом на зараз можна працювати без касового апарату за умови використання книги обліку розрахункових операцій та розрахункової книжки. Цю можливість дає постанова 1336, яку оновили в кінці року. Але там також є і один виняток. Якщо в одному приміщенні працює декілька ФОПів-єдинників, і крім того є інше підприємство, яке продає підакцизні товари, здебільшого це тютюн та алкоголь, то ті ФОПи-єдинники, які працюють в одному приміщенні з підакцизними товарами, їм заборонено використовувати книгу обліку розрахункових операцій та розрахункову книжку. Вони мають використовувати класичний касовий апарат. Цей момент обов'язково враховуйте. По-друге, якщо ви працюєте декілька ФОПів в одному приміщенні, кожен повинен мати право на це приміщення. Це може бути оренда, користування або власність. Візьмемо якийсь приклад. Чоловік має приміщення, в якому торгує ФОП-дружина та ФОП-чоловік. Дійсно, законом це не заборонено, але закон каже, що дружина, яка торгує в чужому приміщенні, навіть якщо це її чоловік, вона повинна або орендувати в такого чоловіка майно і тоді платити оренду, а чоловік повинен мати квет 6820 для здачі нерухомості в оренду, або вона повинна безкоштовно брати це майно в користування, наприклад, по договору позички, і тоді, згідно правил податкового кодексу, якщо дружина єдинник, вона повинна включити безкоштовно отримане майно в свій дохід. Або ж дружина повинна стати співвласником цього майна, тобто по документах треба записати, що вона має частку в праві власності на конкретне майно. Тоді правильно приміщення буде розподілено. Ці всі самі правила можна застосувати і до бізнес-партнерів, і до інших родичів, не обов'язково до дружини. Також треба врахувати третій нюанс – це те, що ФОП не може продавати товари іншого ФОПа, оскільки кожен ФОП – це окреме підприємство, яке має свої товари. У вас може справді бути один постачальник, він може вам привозити товари одною машиною, він вам може разом в один час привозити ці товари, але ці товари формально по документах мають бути виписані на кожного ФОПа окремо. На практиці досить часто
юрист-консультанти, податкові консультанти пропонують підприємцям підписати так званий договір про спільну діяльність. В більшості він є непоганий, але для єдинників він має свої обмеження. Справа в тому, що єдинники мають мати тільки готівкові або безготівкові способи розрахунків, які є грошовими. І все. Не може бути бартер, взаємообмін чи взаємозалік. Ці способи розрахунків заборонені для ФОПів-єдинників, а якщо вони в них є і це прописано в них в договорі про спільну діяльність, вони не можуть використовувати ці способи розрахунків, бо якщо вони їх використають, їх зможуть позбавити спрощеної системи оподаткування та перекинути на загальну систему оподаткування. Тому якщо у вас є така схема, обов'язково її підкоригуйте. Наприклад, що ви можете зробити, це стати один одному постачальником і постачати товари із відтермінуванням платежу. Або, наприклад, ви можете передавати один одному товари безкоштовно, це теж дозволено, але є певні податкові нюанси. Якщо ви передали один одному товар, то той ФОП, який прийняв цей товар, зобов'язаний його включити як безкоштовно отриманий в свій оборот. Якщо це ФОП на першій, другій групі, податок не збільшиться, просто зросте оборот. Якщо це ФОП на третій групі, то з цього ще й треба буде заплатити 5% єдиного податку. І звичайно, що загалом треба слідкувати, щоб не був переліміт обороту. Чи можна його якось оптимізувати? Так, звичайно, що можна. Тут є лайфхак. Справа в тому, що податківці кажуть, що в договорі дарування мають бути вписані звичайні ціни. Згідно статті 14 Податкового кодексу України, звичайною ціною вважається те, що сторони прописали в договорі. Тобто ви в договорі дарування занизили певним чином ціну, це є правильно і не порушує закон, і таким чином оптимізували свій оборот і передали товар від одного ФОПа до іншого безкоштовно, а інший включив це в свій оборот. Четвертий нюанс, він важливий в контексті теперішньої фіскалізації. Справа в тому, якщо один ФОП має еквайринг, то тільки той ФОП, чий цей еквайринг є, може приймати по ньому платежі. Якщо ФОП має касовий апарат, то тільки той ФОП, чий касовий апарат є, має можливість його фіскалізувати та пробивати чеки клієнту. Інший ФОП не може використати касовий апарат іншого ФОПа. Кожен має мати окремий касовий апарат, і цей нюанс обов'язково потрібно враховувати, і через цей касовий апарат кожен має пробувати свій окремий товар. Крім того, в контексті цього хочу вам нагадати, що в 2021 році була одна цікава ситуація, яку нам показали податківці, як вони винайшли групу ФОПів за допомогою того, що всі здавали звітність за одним IP-адресом, і юридична особа оприбутковувала готівку ФОПів без сплати додаткових податків і дотримання всіх податкових правил. Щоб не попастись на цю пастку, запрошую вас переглянути відео за посиланням в підкастці. Впевнений, вам буде корисно та актуально. По-п'яте, врахуйте нюанси із працівниками та із ліцензіями. Що я маю на увазі? Якщо в одному приміщенні працює два ФОПи, і тоді кожен ФОП має працювати за своєю касою, яка є окремою. Не може один ФОП встати і працювати за іншою касою. Представимо собі ситуацію. До вас прийшов податківець і купив товар. Ви відійшли за іншу касу і продали від ФОПа іншого цей товар. В фіскальному чеку пише, від якого саме ФОПа проданий товар, і податківець вже знає, що цей ФОП, який продав товар, не має найманих працівників, але від нього продає інша людина. В такому випадку це є очевидне порушення, і вас можуть підловити за ухилення від прийняття працівників на роботу. Тобто, до чого я веду? Щоб хоча б формально захистити себе від цього порушення, треба до один одного оформити себе на роботу ще й окремо як працівник. В чому тут є плюс? По-перше, ви ухиляєтесь від формального порушення і від формального штрафу. По-друге, якщо ФОП є паралельно і ФОПом, і найманим працівником, то ЄСВ двічі потрібно не платити вже з 2021 року, продовжуючи і далі в 2022 році, платиться ЄСВ тільки роботодавцем. ФОП сам за себе, тоді ЄСВ не платить, і це вже є певна економія на податку. Навіть якщо ФОПа деколи замінюють родичі, то законодавство, на жаль, не дає можливість вести так званий сімейний бізнес. Все одно законодавство вимагає оформляти там дружину, маму, сина чи доньку на роботу, навіть якщо вони вас підміняють на годинку, значить на чверть ставки. Якщо підміняють там на півмісяця, значить на пів ставки і так далі. Тобто все одно навіть родичів, на жаль, треба оформляти на роботу, бо тому що якщо прийде в цей момент перевіряючий, він накладе штраф. А нагадаю, що мораторій на перевірки Держпраці вже не діє досить давно, і вони дійсно ходять і штрафи накладають, але зверну важливу увагу на один нюанс. Якщо ви ФОП-єдинник, то за перше порушення оцих всіх правил з неоформленням працівників вам положено тільки попередження. Якщо ви ФОП-загальник,
то тоді вас зразу можуть штрафувати. Тому якщо у вас в одному магазині є і загальник, і єдинник, в першу чергу оформляйте людей на загальника, тому що йому зразу можуть виписати грошовий штраф. ФОПа єдинника з першого разу буде лише попередження. До речі, так само і з ліцензіями. Якщо ви на одного ФОПа в одному магазині оформили ліцензію, це не означає, що всі ФОПи, які торгують в цьому магазині, мають ліцензію. Ліцензія є індивідуальної дії, кожен ФОП, що оформив ліцензію, її має, а той, хто не оформив, навіть якщо він знаходиться в одному приміщенні, він ліцензії не має. Як наслідок, до чого ми можемо дойти? Немає жодного законодавчого акту, який би забороняв підприємцям працювати за одною юридичною адресою чи за одною реальною торговою адресою. Це дозволено. Але є певні формальні порушення, на яких вас можуть підловити. До речі, зовсім недавно я на своєму YouTube-каналі знімав інтерв'ю в Данила Гетьманцева, який є ініціатором десятки різних змін для малого та середнього бізнесу. І я питався в нього, чи законодавець не заперечує проти того, що за однією адресою буде працювати декілька ФОПів, і він не заперечував, казав, що законодавство не проти. Але знову ж таки, звертаю вашу увагу, що є мікронюанси, на яких вас можуть підловити. По-перше, кожен має мати своїх працівників. По-друге, кожен самостійно має мати касовий апарат і оприбутковувати свою готівку та здавати звіти. Кожен має мати свій товар та свою ліцензію, а також кожен має мати свою оренду, власність чи користування приміщенням. І в такому випадку, якщо ви правильно використаєте цю конструкцію і оптимізуєте роботу декількох ФОПів за одною адресою, формально ви будете нічого не порушувати і навпаки грамотно та класно оптимізуєте свою структуру роботи. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним і ви змогли собі розкрити нюанси, як працювати за одною адресою декільком ФОПам. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду, повірте мені, багато цікавого.